Доброго вечора. В ефірі новини «Я Миколаїв». В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Член виконкому затвердив тариф на нові автобуси. Миколаївські правоохоронці затримали сутенерів. Сьогодні члени виконкому Миколаївської міської ради затвердили тариф на проїзд в нових комунальних автобусах МАЗ. Він складає 5 гривень. Тариф на проїзд у муніципальних автобусах затвердили з третього разу. Кілька засідань до сьогоднішнього для встановлення тарифу не вистачало голосів. Начальниця відділу цін та цінової політики Олена Боличевська каже, 5 гривень – ціна нерентабельна. Втім, поки транспорт працюватиме у тестовому режимі, ціну не підвищуватимуть. З урахуванням вартості зняття з амортизації, те, що я озвучувала на комісії, буде 6,21. При цьому, як я говорила, у нас невизначений пасажиропотік. Нові автобуси вийдуть на маршрути 5 липня. В тестовому режимі працюватимуть 3 місяці. Для того, щоб ми могли зрозуміти реальну вартість проїзду, для того, щоб ми могли зрозуміти, скільки людей проїде на цих автобусах, скільки заробить підприємство і скільки треба буде датувати. Ми повинні поїхати, і остаточний розрахунок ми вам дамо після тимчасової постановки на ці маршрути. Нагадаємо, 21 травня в Миколаєві на Соборній площі презентували 23 автобуси білоруського виробництва. Чиновники обіцяли, що на маршрути вони вийдуть через 3 тижні. Пізніше мер Олександр Сінкевич заявив, що в Миколаєві є проблема з набором водіїв на 23 комунальних автобуса, які місто придбав у лізинг за 73 мільйони гривень, так як багато хто переживає за їх цілісність через недобросовісних водіїв. Ніна Булах, Василь Філімон, новини ЮА Миколаїв. Миколаївські правоохоронці у ході спецоперації викрили діяльність сутенерів, які у 3 квартирах міста створили бордель для іноземних клієнтів. В операції взяли участь 80 правоохоронців, які протягом півроку відстежували діяльність сутенерів. Поліцейські викрили схему, участь в якій брали також водії таксі, власники житла, адміністратори та повії. Да, ми з міста Миколаєва. А як тут оказалися? Зняли квартиру. З якої залі? Захотіла мужу змінити. Я знаю цих ребят. Вот а девушки такие? А девочек? С девочками не пришли ко мне. Ну, кто эти ребята? Ребята – это бизнесмены. А что они вот делают? Ну, знают они меня. Взрослые девчонки сидят себе, отдыхают. Під час досудового розслідування правоохоронці встановили, що організаторками є жінки 41, 44 та 66 років. Між собою вони не були знайомі, проте обслуговували одну категорію клієнтів. Сутенерки винаймали 3 квартири у Миколаєві, де більше 10 повій надавали послуги. В рамках кримінального провадження було встановлено, що група осіб налагодила злочинну діяльність по забезпеченню надання сексуальних послуг особам із жіночої статі для іноземців, а саме моряків, які прибували в порти міста Миколаєва. В ході реалізації було проведено 21 санкціонований обшук, в ході яких було вилучено грошові кошти, банківські картки, чорнові записи, мобільні телефони, комп'ютерна техніка, автомобілі. 4 осіб було затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 303 Кримінального кодексу України. Сутенеркам загрожує від 4 до 7 років позбавлення волі. Світлана Кльосова, новини ЮА Миколаїв. Сьогодні з Миколаєва на відпочинок до дитячого табору «Маяк» поїхали 337 дітей різних соціальних категорій. Анастасія Габко – жінка, військовослужбовець та дружина учасника бойових дій на сході України. До табору відправляє 8-річного сина. Так як тато у нас учасник бойових дій, дитина отримала безкоштовну путівку до табору. Їде вперше, ну трошки, звичайно, хвилюється, але настрій загалом добрий, налаштований позитивно. Така підтримка, звичайно, необхідна для дітлахів, адже влітку діти мають відпочивати, оздоровлюватись. Відповідно, це вплине на їх здоров'я протягом року. Звичайно, необхідна така підтримка. Я сьогодні вперше буду їхати до табору на море, і мені буде дуже весело. Я хотів поїхати в табір на море і побути вперше в таборі, бо ніколи не був там. Надія Гетьманцева проводжає до табору сина Дмитра. Хлопець – музикант. Їдуть до маяка з друзями з музичної школи. Отримали путівку від міста, як обдарована дитина.
завдяки нашій музичній школі номер 5. У нас дуже гарна школа. Дітей, які добре навчаються, багато виступають, займають місця. От нас отак нагородили цього разу. Ми завершуємо, закінчили музичну школу. От багато є нагород, багато перших місць, гран-прі. Виступали переможці. Ну, отак. Я займаюся музикою, я граю на гітарі, в оркестрі, на домрі, літо. Люблю купатися на річці, відпочивати з друзями та грати з ними. За рахунок міського бюджету до табору їдуть 10 вихованців комунального закладу «Миколаївський центр соціально-психологічної реабілітації дітей». Діти перебувають у нашому закладі певний час і для зміни для зміни обстановки, там, умов перебування, нові знайомства, нові спілкування. Це, я вважаю, дуже важливо. Представниця адміністрації табору «Маяк» Ірина Остандова говорить, програма підготовлена для дітей з різними вподобаннями. Програма у нас дуже цікава. Програма у нас дуже цікава. Охоплює як спортивні заходи, так і розважальні. У нас дуже багато спортивних споруд в таборі. Зокрема, мотузковий парк, футбольне поле, баскетбольна площадка, багато альтанок для занять хореографією. Путівки до дитячих таборів придбані за гроші міського бюджету. В цьому році було заплановано оздоровлення 1946 дітей пільгових категорій міста Миколаїв на суму 12 819 600. Сьогодні ми відправляємо 337 дітей пільгових категорій, які потребують особливої соціальної уваги та підтримку, до дитячого оздоровчого табору «Маяк», який знаходиться на узбережжі Чорного моря у селі Рибаківці. Це другий заїзд дітей пільгових категорій. Депутатка міської ради Наталія Мандзюк говорить, до кінця літа зможе відпочити більше дітей, ніж заплановано. У нас триває друге пленарне, сьогодні третє пленарне. І сьогодні виставлятимуть на порядок денний обов'язково бюджет 2019 рік. Перерозподіл. В цьому перерозподілі понад 900 тисяч гривень є на оздоровлення наших дітей, щоб повністю виконати програму і оздоровити наших дітей. 337 дітей поїхали до табору «Маяк» у село Рибаківка на автобусах у супроводженні патрульної поліції. Правоохоронців задіють, аби дорога для дітей була безпечнішою, говорить речник патрульної поліції Віктор Кіреєв. На кожну колону виділяється по дві патрульні машини, які супроводжують дану колону. На сьогоднішній день у цих колонах від 8 до 10 дитячих автобусів, що привозять дітей. Основним завданням патрульних є безпечне супроводження даних транспортних засобів до місця призначення, аби не по дорозі не сталося якихось пригод, надзвичайних подій. Валентина Гурова, Юлія Кускова, новини ЮА Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Наступний вмикайте о 19:00. Гарного вам вечора.